Вітаю вас, брати та сестри! Сьогодні я б хотів поділитись з вами словом, яке записано в книзі Малахії, 4 розділ, 2 вірш. А для вас, що благоговієте перед ім'ям моїм, зійде сонце правди і зцілення в променях його, і ви вийдете і заграєте, як тельці вгодовані. Малахія став останнім пророком Старого Завіту. Його пророцтва були виголошені за 400 років до народження Ісуса Христа. У них він говорить не тільки про прихід Христа, а й про прихід наступного пророка, якого в Новому Завіті ми всі знаємо, як Іоанн Хрестителя. Ось я пішлю вам пророка Ілію, перший, ніж день Господній настане, великий і страшний. Щоб ми могли його впізнати, Малахія не тільки описав, що у своєму служінні він буде схожий на Ілію, а й вказав тему його основного послання до народу. Написано: «І приверне він серце батьків до синів, і серце синівське до їхніх батьків, щоб я не прийшов і не вразив цей край прокляттям». Архангел Гавриїл, який прийшов до Захарії, батька Іоанна, повторив ці ж самі слова. Цей уривок нагадує нам про надію, яку несе прихід Ісуса Христа, сонце правди, яке приносить зцілення та радість. Ми живемо у часі виконання цих пророцтв і маємо привілеї бачити і відчувати дію Божої благодаті у нашому житті. Нехай серця наші будуть спрямовані до Бога, як серця батьків до синів. І нехай ми завжди відчуваємо Його благословіння в нашому житті.